За віком мене не дуже. Зразу, де я прийшу, чи у воєнкоматі, чи там у Горим, у Київ, зразу, скільки вам років? Все, навіть варіації впадають. 69 було, вже минуло. То вже то не варіація. Ну, добре. І свободу, благодаря свободі, дякуючи свободі, я попав. Ну, що саме основне, знаєш, що дуже усі люди один до другого толерантні, ввічливі. Там я ніяк не чув ніякі там матюки, ніякої п'янки. Не ми коли їхали, я був з батальйоном «Січ» у Курахові, а в Пісках батальйон «Дніпро-1». Батальйон «Дніпро-1», то хлопці такі всі. І там хлопці такі нормальні, дуже нормальні хлопці. Якщо б вони волонтери, не було б цих батальйонів. Так що він має 4200, я їх питав на місяць. Ну, а якщо б ще там купляв ту їду, то ще... А так доставляв волонтера. Що, слава Богу, було все. А що там треба чоловіка? Ну, хто курить, я не курю, там більшість не курить. От сигаретів було, сигарет. Бо один раз ми були на блокпостах, розвожувалися, знаєш. А так істин привожували, ну, маленько на блокпостові, там такі умови, не дуже. Ну, тоді було вже прохладно було мало. Якось ішло. Біда, що і всі там у Києві щось дуже затягують до того діла. Там безсилового варіанта не буде.